Настя Каменських підтримує маму. Та проїздка просто сумасшедша. Ну ти молодець, так держишся, ти дуже добре. Да, Ліда, ти дуже сильна. Мозги груп садять дерева. Копійки маєте? Перва. Копійки? Іван Клопотенко варить новий борщ. Баклажан, лимон, капуста. Що борщ, що Женя, вони однакові. Дивнуваті. А Брітні Спірс показала сина. Ось такий видався тиждень. А тепер слухайте, розповімо все з подробицями. Зірковий шлях, який є ексклюзивним телевізійним партнером реаліті «Дєвочки рулять», продовжує стежити за пригодами співачки НК, її подруг та мами у сонячній Мексиці. Цього разу Настя і дівчатка заглянули в очі страхам в підземних річках Мексики. Ні, вони зайняті своїми ділами. Особлива увага в цій поїздці, звичайно ж, мамі Насті, яка нещодавно овдовіла. Ну ти молодець, ти так держишся, ти дуже добре. Да, Ліда, ти дуже сильна. Я знаю, що вона переживає, що вона чувствує, і мені дуже больно бачити, як вона проходить цей весь путь. Коли героїні шоу «Дєвочки рулять» потрапили в печери і гроти підводних річок, все пережити відчулося особливо гостро. Я розумію, що тобі страшно. У мене теж дуже багато всього напливає. У мене взагалі панічні атаки. Я якщо зараз себе не заставить, знаєш, то ти просто не переступиш. Але воно того варте. Адже мексиканці вірять, що саме тут ворота в потойбіччя. Тому й порадили загадувати бажання. Загадала його і пані Лідія. Моє бажання було... Ну я не буду говорити. Воно було... зв'язана з Настю. Але виявилось, що навіть у тій теплій атмосфері серед красот Південної Америки Настя сумує за коханим, і це помітили всі її подруги. Саме тому і влаштували їй отаказний сюрприз. Льоша! Сюрприз! Та пригоди тільки починаються. І, здається, основні зізнання, таємниці і нова музика попереду. Зірковий шлях і НК обіцяють. Саме ви дізнаєтесь про все першими. Від сонячної Мексики до дощової Київщини. Мозги груп вирішили зробити свій вклад в озеленення планети і висадити свою алею зірок. Копійки маєте? Перва. Копійки? Кидай. Я вам дам. О, смотри, є. Є. Опа. Тримайся. А це зачем? Щоб велося гроші. Одна з ініціаторок проєкту. Продюсерка Ірина Горова. Минулого року ми мали висадити 1 мільйон дерев, у цьому році ми висаджуємо вже десь 5 мільйонів вже висадили. Ми вирішили, що зірок треба привчати і вони можуть сказати більше, нас почують більше людей. І я вважаю, що це дуже круто. Аби додати цій планеті краси, а людям кисню, в один день у парк Пуща Водиця завітало чимало зірок. Я в детстве высаживала дерево вместе с моей семьей, с мамой. Я мама помогала там цветочки садить. Мне кажется, в таких целях первый раз. Это же важно, и это нужно. Конечно же, это хорошее, мне кажется, это хорошее дело. Если каждый из нас посадит хоть одно дерево в жизни, я с удовольствием, я хоть каждый день готов дерево где-то сажать. Сына и дочь, конечно, тоже хочется, и детей, и все, но это все со временем. И это еще не все зізнання экс-соліста «Время и стекло». Виявляється, після розпаду гурту Олексій Завгородній уже готується вийти на сцену сам. Буде сольна кар'єра, я сподіваюся на те, що вона вийде. Сиджу на студії, думаю над матеріалом, думаю, які пісні зробити. Тому що є дуже багато матеріалу, який вже був написаний. І доки зірки під дощем намагались робити хороші справи, кулінар Євген Клопотенко потурбувався про те, аби їм було чим підкріпитися. Тому тут таки поруч готував борщ. Щоправда, з авокадо. Авокадо, такі як селер, баклажан, лимон, капуста. І це все буде поєднане в одній страві. Я ніколи не куштував, але зараз я думаю, що у нас буде ідеальний новий борщ. Що борщ, що Женя, вони однакові. Дивнуватість. Але чесно, смакувало всім. Бо після доброї справи, та ще й на природі. До того ж, з рук чоловіка, якого визнали одним із найбільш революційних кухарів світу. Зовсім недавно українець увійшов до списку 50 людей, які змінюють майбутнє світової кулінарії. І зірковий шлях має приємність привітати Євгена з цією подією. А модельєр Жан Гріцфельд презентував новий фешн-кліп «Зірки замерзли» в колаборації з Назаром Дідиком. І це проєкт про моду і про музику.
Тож, схоже, на українському небосхилі з'явився ще один вокаліст. Почав співати, поборов трохи свої страхи і зробив цей перший крок. Ми вирішили дуже круто це скомпонувати. Всередині відео, кліпу, ми презентуємо нову колекцію. Завіжа віміняти морям, тюрземе розумі, мені душу. До речі, про співочий талант модельєра в шоу-бізнесі знають, виявляється, вже давно. Та що там? Кілька років тому хлопець міг приєднатися до одного відомого продюсерського центру. І працював би разом із гуртом «Не ангели» і Віркою Сердючко. Нікітін був заінтересований, щоб працювати з Жаном. І Жан, на самом деле, получав предложення від определенных продюсеров, но как-то все оно то его не устраивало, то ще какие-то були моменти. Звісно, в умовах суворого карантину світських заходів у столиці майже немає. Але ця презентація була проведена згідно з усіма нормами, тому гостей не бракувало. Потому что это на свежем воздухе, и, конечно же, я решил поддержать и Жанну, и, кстати, Назара Дідика, который шил костюмы для шоу «Маска». Була серед запрошених і танцівниця Ілона Гвоздьова. Зірка зізнається, може вирватися на зустріч із друзями, бо нарешті знайшла няню для свого малого сина. Шукала довго, мабуть, десь півроку, тому що зараз знайти дуже гарну няню дуже складно. Зараз вона з дитиною, тому в мене є можливість з вами поспілкуватися. Завітала на презентацію одна особливо важлива для Жана гостя. Отож, знайомтеся. Вперше на телебаченні мама Жана Грітфельда. Любимий син. Він всім допомагає. Ми дуже з ним, дуже близькі з ним. Понимаєте, духовно дуже близькі. І друг друга розуміємо і підтримуємо, як можемо. А ось співачка Аня Сідокова зізналась, що зробила операцію на повіті. Утім, ні діагнозу, ні причин операції співачка не повідомила. О 2-й ночі я вирішила різати. О 8-й ранку була в клініці. В 11:30 лежала на операційному столі. Навіщо я так довго чекала? Судячи зі сторіс, все минулося дуже швидко, і нині Аня знову в строю. Але й у світовому шоу-бізнесі подій не бракувало. От взяти хоча б Брітні Спірс. Жінка показала, яким красенем став її старший син Шон. Фото 15-річного хлопця спричинило неабиякий ажіотаж. Шанувальниці пишуть, що на підході ще один красень – серцеїд. Це важко для будь-якої мами – помічати, як швидко вони ростуть. Але мої сини – справжні джентльмени. Нарешті вони мені дозволили опублікувати свої світлини. І ми згодні з Брітні. Час летить. І вже наступного тижня ми вам розповімо про нові цікавинки зі світу шоу-бізнесу. Кременчук, що ви ждете мене? Тому що я к вам їду. Це відео Оля Полякова записала у березні цього року, коли їхала з концертом до Кременчука. Ребята, говорять, в Україні роблять дороги. А скажіть, будь ласка, а де? Услід за «Королевою ночі» поскаржилась на погані дороги в Україні і співачка «Мама Ріка», яка всю ніч їхала до столиці. Ми вчора дуже тяжко доїхали. Я не знаю, до кого звертатися стосовно... Я навіть не буду називати це дорогами, оцих от кусочків гівна, які стирчать з землі. Це адло, адіще. Ситуація з українськими дорогами настільки гостра, що зірки навіть почали писати на цю тему пісні. До прикладу, минулого року Леся Нікітюк презентувала хіт «Ями» та іронічно написала у своєму інстаграмі. Дякую, «Укравтодор». Без вас точно пісні б не було. Тож зірковий шлях вирішив розпитати ваших кумирів про інциденти, які з ними траплялися через вирви на дорогах. Трішки відлетіли, бабах два колеса. Було не дуже приємно. Та як діяти, аби вам відшкодували збитки в таких ситуаціях? Поліція, по-перше, має зафіксувати, що сталося. Все це вони все знають. Все це виміряти, тому що не кожна яма взагалі за законом вважається ямою. Ведучий «Ранку з Україною» Анатолій Анатолійович розповів, що цієї весни вже встиг знайти пригоду на своє колесо. Тому що весною в нас була в Києві, да, складна ситуація з дорогами, зараз їх трішки вже латають, ну, тобто вже краще. Ні, ось цієї весни, от тільки зійшов сніг, оцей страшний, і я погнув диск собі.
Співачка Камелія, яка мешкає під Києвом, нещодавно втрапила колесом у яму. Зійшов сніг, зійшли дороги. Інцидент стався пізно ввечері, коли артистка поверталася з конюшні додому. Не було освітлення, і раптом дороги, раптом так виріс такий. Знаєте, і нема куди було дітися, тому що машини були, і як-то я так вскочила, і в мене просто колесо розірвало. І потім ще чекала десь годину евакуатор, щоб допомогли. Співачка Аліна Гросу за кілька днів до Нового року під час поїздки до Чернівців ускочила в яму і пробила двоє коліс. Бабах два колеса. Було не дуже приємно, чесно. І ми не летіли. Це їхали десь 50 кілометрів час, бо ну, якби вже темненько було, там 6-7 години. Ми не знали, що робити, бо у нас якби, ну, явно не два колеса, щоб замінити, є. Прийшлося їхати аж до Чернівців, до 4-ї ранку на ці, якби, на евакуаторі цьому. Це дорого, це незручно. Мало того, цей евакуатор сказав, що у них 3-4 случаї за неділю. Тобто ця яма спеціально не зроблюється. Співачка Ірина Федишин пригадала, як кілька років тому під час гастролей Україною з її командою трапилась схожа історія. Пам'ятаю, в один момент ми пробили колесо, це було пізної ночі. Це було, в принципі, в якомусь селі сталося, і ми не могли це колесо відкрутити. І більше того, наче наш бус був завантажений колонками, концертними костюмами, і десь там під низом була запаска захована. І ми вночі це все розгружали на дорогу. Це так вискладено, колонки світла з тим колесом. Це була така дуже неприємна історія. Пригадав, як 5 років тому втратив колеса на дорожніх вирвах і телеведучий Олександр Педан. Це сталося під час сімейної подорожі до Ужгорода. По дорозі туди я вдарився одним колесом, на ньому почали вилазити гулі. Отже, я приїхав до Ужгорода з 2 гулями на одному колесі, замовив на СТО вже в Києві, ну, одне колесо не замовляють, вже доволі замовляти 2. Вони сказали, окей, поки приїдете, будуть на вас чекати ці 2 колеса. Поки я повернувся додому в Київ, на зворотньому шляху я вбив ще 2 колеса. У таких ситуаціях, аби відшкодувати збитки, отримані через неналежний стан доріг, юристка Інна Мірошниченко радить викликати поліцію на місце дорожньої пригоди. Поліція, по-перше, має зафіксувати, що сталося. Все це вони все знають. Все це виміряти, тому що не кожна яма взагалі за законом вважається ямою. Тобто все, що досить, то й не яма взагалі. Слід потім оцінити вартість завданого збитку. Це робить або ваша страхова компанія, або там незалежна. Далі у вас є вже 2 документи, що збиток завдано – це від поліції, розмір збитку – це від оцінщика. І йдете до того органу, який відповідає за ділянку дороги, і пишете йому, що ось така ситуація склалася, будь ласка, поверніть гроші. Інформацію про відповідальний орган за конкретну ділянку дороги вам може теж надати поліція. А вже ж до європейських доріг нашим іще далеко. Однак сказати, що їх зовсім не будують і не ремонтують, зірки не можуть. До прикладу, ще 2 роки тому Оля Цибульська скаржилась зірковому шляху на дорогу до Кривого Рогу. Це завжди струс мозку, і в нас є у команди фітнес-трекери, і коли ми їдемо туди, то ми міряємо кількість калорій. Навіть коли ти лежиш, ти скидаєш, як у спортзалі, тресе. Часто таке було, що ми впритик приїжджали на концерт, тому що ми закладали на дорогу 5 годин, 6, так як показував GPS, а по факту виходило набагато більше, тому що авто рухалося зі швидкістю 20 км замість 60. Ведучий ранку з Україною Анатолій Анатолійович теж нарікав на цю дорогу, коли їздив на батьківщину в Кривий Ріг. Там взагалі не було доріг. І це, тобто я перестав то їздити, тому що ну, мені ж шкода своєї машини. Однак тепер ця дорога, за словами телеведучого, в належному стані. Тільки добудували восени. І я от їздив вперше нормально в Кривий Ріг за все своє життя. Я проїздив там 100-150 разів, я туди їздив, туди-назад. Але вперше я проїхав по нормальній дорозі. Це мене так, ну, дуже приємне відчуття. До речі, Анатолій багато подорожує за кордоном. А нещодавно ще й став ведучим нового тревел-шоу на телеканалі «Україна». Тож йому є з чим порівнювати наші дороги. Наприклад, я біг марафон Нью-Йорку. І ну, перекритий весь Нью-Йорк, і я там біг по одному з мостів, і я був здивований, що він весь в ямах.
Я думаю, ну, як це? Це ж Нью-Йорк, тут же має бути все круто. Тому всюди є проблеми. Більш-менш, зрозуміло. Десь краще, десь гірше. Співак Володимир Данте кілька тижнів тому поділився своїми враженнями про столичні дороги. Я часто ругаюсь на дороги, які у нас знаходяться в Києві. Но я їду зараз по Севастопольській площі, і тут роблять дорогу. Ну, поки тільки зрізали асфальт, але все одно роблять. Телеведучий Олександр Педан теж помітив, що в Україні дороги стали кращими. Я їжджу Україною і немало. Ми їздили і в Карпати, і там в той самий Ізмаїл, це дуже далеко за Одесою. Ну, в принципі, я бачу, що дороги роблять. Зараз буду їхати на Західну Україну, ще раз сподіваюся, в цьому пересвідчуся. Так, це найвищий перевал в Україні. Правда, Карпасів? 1013 метрів. Півопілля. І дороги є, написав Педан. Зміни на краще підтвердив і чоловік Камалії Захур. Так як я в Україні нахожусь не перший рік, я знаю, які були дороги, то мені кажеться, що вони намного краще стали. Але, на жаль, не всюди. Тож зірковий шлях сподівається, що процес ремонту та розбудови доріг в Україні прискориться. Як підліток, я хотілося в житті багато чого попробувати. Мене мама, от реальною такою, вона мене навіть і не бачила. Мій папа думав, що я умру десь до 15 років, до 14 років. Всі сюрпризи підліткового віку зірок. Далі. Співачка Ірина Федишин каже, завжди намагалася бути чемною дівчинкою. Щоправда, бувало таке, за що нині зірці соромно. Як підліток, я хотілося в житті багато чого попробувати. Тому я пробувала, наприклад, палити, хоча я не палю. А я пробувала, не знаю, горілку, скажімо так, хоча я не п'ю. От, але я пробувала, ну мені не сподобалось ні одне, ні інше. Просто було цікаво. Соромлячись, нині згадує свій підлітковий період і скромна та завжди виважена Марина Боржемська. Мене мама, от реальною такою, вона мене навіть і не бачила. Вона думала, що її Маріночка, вона постійно в такому гарному платічку, зачіска дуже така охайна, носочки біленькі, сандаліки, все. Вона отак тільки сидить рісничками хлопа і більше нічого такого поганого не робить. Я ще та була розбійниця. Що ж такого у підлітковому віці витворяла Марина? Та за що й досі червоніє перед батьками? Я товаришувала з хлопчиками. Ми могли робити все, що завгодно. Ми могли бути на самому височеному будинку на даху, робити самольотики і підпалювати їх, і жбурляти донизу. І не думали про те, що це небезпечно. Ні, взагалі. Та навіть це квіточки у порівнянні з наступною історією. Ми на кладовища ходили, і що ми там тільки не робили, що ми там тільки не збирали. А що ви там збирали? Все, що попадалося. І потім ми робили ревізію, розкладали і думали, що це закопано було в могилу. Розкопки робили. Ну що, ну так, таке було. Не без посмішки згадує свій підлітковий вік зірка серіалу «Перші ластівки» Олександр Родинський. Каже, у рідному Миколаєві, де він зростав, башкотувати було нормою. Пам'ятаєш, ми постійно давали один одному якісь завдання з друзями. Типу, там от йде чоловік якийсь, ну, за 5 гривень плюнь в голову йому, типу, і тікати. Я говорю, хорошо, за 5 гривень там залізти на якусь башню там метрів 50. Ну, які завдання давали постійно, щоб якось цікавіше жилось. А от батьки наступного героя про його вчинок у підлітковому віці дізнаються тільки з нашої програми. Пам'ятаю, що гризла мене совість, ну, до роки. Музикант Філіп Коляденко, син відомих хореографів Дмитра та Олени Коляденків, також має історію з підліткового віку, за яку йому досі соромно. Я когда-то своровал у родителей деньги. Немного, це було щось, щоб сходити в кіно, але у мене було таке, що я з маминого кошелька, я пам'ятаю, достав там, ну, гривень 200, наверное. На той момент навіть можна було сходити в кінотеатр і наїстися попкорном з напитком каким-то, і до отвалу, і мені, я був щасливий.
Я еще и школу мог прогулять, вот это тоже мне получал за это. Наверное, и все, больше ничего такого вот на ум не приходит. А от підлітковий період нашого ведучого Даніеля Салема був сповнений історіями, від яких у прямому сенсі слова стигне в жилах кров. Мой папа думав, що я умру десь до 15 лет, до 14 лет. Потому что фразы «Мы нашли вашего сына без сознания, он упал с крыши», «Мы нашли вашего сына, он был в драке, он в больнице лежит», «Мы нашли вашего сына, он прыгал с парашюта и сломал ногу», «Мы нашли вашего сына там еще». Я так думаю, что я все думаю, что родился болтус. Та Даніель давно взявся за розум і став не тільки відомим телеведучим, а й ресторатором. А ще прекрасним чоловіком і батьком для своєї маленької донечки. Тож його тато міг би ним пишатися. Мала намір влаштувати своїм батькам справжній бойкот і співачка Віра Брежнєва. Та думка оточуючих стримала дівчину. В інтерв'ю Славі Дьоміну знаменитість розповіла, що у 16 років мріяла поголити голову налисо. Власне, не пишається своїм підлітковим віком і сам телерадіоведучий та ютуб-блогер Слава Дьомін. Каже, і матюкався, і грубив матері, і навіть тікав з дому і жив у підвалах. В 12 років, коли я відчув в собі сили, я пішов з дому. Потім мене повернули, а потім в 13 я пішов, а потім в 16, от з того моменту вже мене не змогли повернути додому. Але Дьомін зізнається відверто. На те були причини. Мене дуже сильно били в дитинстві. У мене були і ноги червоні, прям такі в крові інколи, знаєш. Ну, було таке. А тому нині телерадіоведучий застерігає усіх батьків. Любіть своїх дітей і прислухайтеся до них, що їм потрібно. І тоді у вас будуть, ну не те, що ідеальні, але класні стосунки. Тому що коли ви своїм дітям нав'язуєте тільки свою точку зору, не слухаєте їх, думаєте, що вони маленькі, вони ще нічого не розуміють, ви дуже сильно і глибоко помиляєтесь. Зіркова психологиня Наталія Холоденко підтримує Дьоміна у його пораді. Тож, якщо ви не хочете, щоб діти повторили ваш невдалий досвід, пані Наталія радить усім спілкуватися з дітьми-підлітками тільки на рівних. З дітьми варто будувати стосунки як з звичайними людьми. Чим старші діти, тим більше їм потрібна повага, а не любов і не піклування. Багаті і знамениті теж плачуть. Нещодавно плакала. Хто чи що доводить артистів до істерик і коли вони востаннє рюмсали? У мене справжній мужик, ось збоку. Співачка Аліна Гросу розплакалась просто під час інтерв'ю з журналістами «Зіркового шляху». Адже у неї в родині сталося горе, померла бабуся. І кожна згадка про стареньку викликає у дівчини сльози. У нас померла бабуся. Я розумію, що це не тільки від корони, але боляче, коли буквально на Новий рік, перед Різдвом, ми стільки бачилися. Взимку уся родина Гросу перехворіла на COVID-19. Батьки Аліни лежали у лікарні і спочатку навіть не казали доньці про недугу. А коли Аліна все ж дізналася, вона була в іншому місті на зніманнях фільму. І мене трясло просто 2 тижні, скільки вони там були, стільки мене на майданчику знімальному. На щастя, хворобу вдалося подолати. І коли Аліна нарешті побачила маму, то не змогла стримати сліз. До мене мама буквально на днях приїжджала, і я так розчулилася, що аж заплакав від того, що дуже рідко бачимося. Прямо для мене сім'я це дуже велике значення має. Нещодавно змокріли від сліз і очі співачки Камалії. Ні для кого не секрет, що у неї вдома цілий зоопарк тварин. І кожна для неї, як член родини. Минулого місяця Камалія поховала одного зі своїх улюблених песиків – Шерхана. Мій дуже близький друг, моя собака, котра прожила зі мною 13 років, пішла на радугу. Нещодавно плакала. Дружина дяді Жори Наталія Мічковська останній раз плакала перед операцією. Нещодавно жінці видалили міому. За день до операції казала Вадиму, що я все відміню і, можливо, не треба. Можливо, неправильне рішення, може, ми ще почекаємо, я боюся. Я взагалі не пам'ятаю, щоб в мене істерика була.
Телеведуча та фітнес-тренерка Марина Боржемська востаннє плакала на свій день народження 20 лютого. Щоправда, її сльози були від щастя. Через те, що приїхало стільки багато людей, що вони мене так люблять. От просто, ну це сльози радості. Але іноді Марина гірко плаче через дітей, бо вважає, що через роботу приділяє їм замало уваги. Інколи жалію себе через те, що мені здається, що мене мало моїм дітям. Але це я роблю в подушку вночі. А вони кажуть про те, що мам, все добре, тому що я з ними постійно про це говорю. Вам достатньо моєї уваги. Я через це дуже хвилююсь. Через сина розплакалася і співачка Оля Цибульська. Вона ніяк не могла вкласти Нестора спати і почала себе картати. Що я? Хрінова мать, я не можу вкласти свою дитину. І я лягла на ліжко, отак біля нього Кристина, я дуже прошу, що робити? Ну, підкажи мені. І він повернувся на бік, отак склав долоньки, поклав мені в руки і заснув. Минув час, і Оля побачила, що долоньки сина виросли і вже не поміщаються у її долонях. І це так було зворушливо, і він такий вмощувався, а потім взяв, обняв мої руки і заснув. І я розридалася, бо зрозуміла, що в мене справжній мужик ось збоку. Ще одна причина для зіркових сліз – це робота. Кліпмейкерка Олена Вінярська розривілася, коли начиталася коментарів після виходу відео на пісню «Генас Вітерсон», яке вона знімала разом зі співаком Геною Вітером. Роботу Вінярської та Вітера захейтили в мережі. Написали, що там, типа, от ту-ту-ту. Що там? Уже старий і туди же, що то на зебру, і от це все. Я думаю, як вони так могли, так красиво. Я б що по 4 раз пожила, щоб Гена не споживався. Вінярська одразу зателефонувала Вітеру, але артист її заспокоїв. Він сміється, боже, мене обсуждають. Ой, слава Богу, ну, що от я переживаю, да, що то одразу. Тому що, розумієш, на мені теж дуже велика відповідальність. Через роботу розчулилася і юристка та новоспечена телеведуча Інна Мірошниченко. Жінку запросили на один з телеканалів вести ранкову програму. І вона так перенервувала, що після першого ефіру розплакалася. І по закінченню я плакала від такого приємного хвилювання, що ми це пережили і не впали, не втратили свідомість в прямому ефірі. Через роботу пустив скупу чоловічу сльозу і актор Слава Соломка. Щоправда, привід був не дуже приємний. Один, скажімо так, колега в неадекватному стані, в нетверезому стані, накинувся на мене з кулаками. Дійсно, сталася бійка. І в момент, коли одна з керівниць стала на його захист, отут мені стало неприємно, я відчув справжню образу, і мені було неймовірно боляче. До цього я кілька років вже не плакав. Правда. Плаче в унісон і зіркова пара – Дмитро Ступка та Поліна Логунова. І ви ніколи не вгадаєте причину їхніх сліз. Пару доводять до мокрої справи мультики. Пам'ятаєте мультик, який якийсь був? Там був дідусь з кульками з такими. Боже, я ревів так. То він був спочатку злой, і як-то всі його обходили стороною, тому що він злюка. І він потім як-то вот прочувствував його, і прям дуже слізливий мультик. Розуміє колег по сльозливих операх і ще одна зіркова пара – ведуча «Ранку з Україною» Лілія Ребрик та її чоловік Андрій Дикий. Якщо говорити про кіно, то кіно, на якому от я так наплакалась в кінці – це «Бріджертони». Про любов вже ж таку. І я прям плакала, плакала, і чую чоловік так. Ну, я, звичайно, не буду прям дивитися, але це кайфово, коли ми однаково і плачемо, і сміємося. А знаєте, що до сліз може розчулити завжди позитивну і веселу травесті Діву Монро? Боже мій, я розридалась на завтраку в ресторані во Львові. І грала пісня, яку бажала моя покійна подруга. І в якийсь момент прямо мене так пробрало, що я просто не змогла стримати сліз. А це були такі спогади о прошлом, яке ніколи не повернеться. У лірично-ностальгійному настрої бринять сльози на очах і у світської левиці Світлани Вольнової. Жінка зізнається, що може йти містом і розривітися. Але востаннє свідком її сліз став священник. Останній раз, насправді, плакала в церкві на ісповіді. Давно не була на ісповіді, плакала.
співачка Оля Полякова в програмі «Дьоміна Слава Плюс» зізналася, що плаче щодня. Для Полякової сльози – це зброя і метод маніпуляції, а іноді просто прояв жіночої слабкості. Мені себе так жалко, Боже, я опускаю штори, закриваю, плачу в подушку, мені здається, що я така нещасна, що на мені всі їздять, Боже, всі мене пользують, а я, бідняшка, конячка, конячка плаксива. А колега Олі Тіна Кароль взагалі вважає сльозотерапію корисною справою. Каже, це дієвий рецепт зняття стресу. Треба плакати. Чому? Це ваш такий, ви викидаєте цей адреналін, і це вам від того легше. Це нормально, особливо дівчаткам взагалі. Це корисно. Вони перестають злоститись на всіх.